програми «За життя». Скайпом з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, ми вас раді вітати. Доброго вечора, я теж радий вас вітати. Пане Миколо, ну дивіться, я не знаю, скажіть, будь ласка, чи було несподіваним таке рішення суду на фактично користь Стерненка, да? Бо по-іншому тут і не скажеш. І, власне, чим зумовлений такий термін, як ви думаєте, і що фактично це означає для подібних молодиків, які мають подібні, да, злочини, мають подібний бекграунд і так далі? Ну, ви знаєте, я з повагою ставлюся до судової гілки влади і говорити про те, що наскільки там адекватне чи неадекватний вирок, мабуть, з одного боку не зовсім вірно, але те, що Стерненка виправдує, всі розуміли вже після перших дій влади, після, ви сказали про цю так звану акцію 20 березня під стінами адміністрації президента, коли розписали фарби в офіс президента, і було велике обурення з боку представників фракції «Слуга народу», навіть збирались фактично окреме позачергове засідання з цього приводу. Мене, чесно кажучи, це дуже здивувало, тому що, як на мене, нічого такого надзвичайного не сталося. Фактично, це ті люди, які робили ті події, які прийнято в Україні називати революцією гідності, частина суспільства і так називає, а частина суспільства називає військовим переворотом. Ці люди, які були замішані у масових вбивствах і в Одесі, і на Майдані в лютому 2014 року, вони не понесли ніякого покарання. Ці злочини абсолютно не розслідувані, ці події не розслідувані. Невідомі не виконавці, ні замовники, при тому, що все відбувалося в прямому ефірі багатьох телеканалів. Говорити про розслідування будь-яких інших злочинів, я вважаю, взагалі недоцільно і немає ніякого сенсу в цьому, тому що якщо можна вбивати було людей в 2014 році, чому такий, ну, мною не шановний пан як Стерненка не міг робити розбій, там викрадати людину, незаконно тримати зброю? До речі, і потім він вбив людину, і за це він теж його мають судити, і теж чомусь він не сидить у в'язниці, і міру запобіжного заходу за умисне вбивство він там на якихось поруках, чи я не пам'ятаю точно, як звучить вибір. Пане Миколо, у нас дійсно є певне право певної частини людей жити не по закону. Вони мають відповідну ліцензію на це, і держава все погоджується. А ми оголошували тут позицію партії, до якої ви належите, від якої ви є народним депутатом. Дуже детально, і я вважаю, що додати до цієї позиції дуже важко. Але пан Стерненко є вашим земляком, і ви є, окрім того, що ви народний депутат, окрім того, що ви представляєте опозиційну платформу «За життя», ви є просто людиною, громадянином України. От я хочу саме вашу громадянську позицію щодо цього епізоду, і щоб ви сказали, можливо, ви більше, ну, неможливо, а точно ви більше буваєте там, в Одеському регіоні, як там його сприймають, як там ставляться до пана Стерненка, до його персони? Ну, ви знаєте, я думаю, що як ставляться до пана Стерненка і, скажімо, його прихильників, це видно з результатів усіх виборів, які відбувалися в Одеському регіоні за всі останні часи, я маю на увазі президентські і парламентські, і місцеві. Партії, які можна віднести до маргінально-націоналістичного спектру, частини спектру, вони набирають в Одесі там якісь 10% і не мають жодного представництва у будь-яких органах місцевого самоврядування. Відношення до нього, як у більшості регіонів, більшості нормальних громадян, досить негативне. Це людина, яка не має, я не хочу навіть, знаєте, про нього говорити там, про честь, про гідність, про якісь ще речі. Це людина, яка ніде не працювала, яка нічого собою не представляє, але з нею намагаються ліпити якогось громадського діяча, якогось там захисника чогось. Ну, я навіть
не хочуть це питання розглядати. І мені рідко про нього взагалі говорять. Натомість триваються ще слідчі дії щодо лідера вашої політичної сили Віктора Медведчука. Можете розказати, які зараз настрої в самій партії? Як це сприймається? Чи є, там, як Вадим Рабінович говорив про те, що там є певні розколи? Скажіть, будь ласка, яка наразі, які настрої на тепер? І яка тактика надалі діяти саме у вашої політичної сили? Ну, перше, я думаю, що на прикладі якраз Віктора Володимировича Медведчука дуже яскраво видно подвійні стандарти вибіркового правосуддя, яке демонструє влада. Я не хочу ображати судову систему, я знову ж таки наголошую, це незалежна гілка влади, але, на жаль, говорити про незалежність на сьогоднішній день не можна, тому що частина судової влади виконує фактично замовлення з Банкової, з Офісу Президента. І мені про це жаль говорити, але це правда. Що стосується ситуації в партії, то вона робоча і, ми будемо реагувати в рамках діючого українського законодавства, намагаючись довести абсолютну невинність Віктора Володимировича, намагаючись представити і звернути на це увагу світового співтовариства про вибіркове правосуддя і тиск на опозицію. І ми дуже сподіваємося, що найближчим часом ситуація вирішиться. У всякому випадку ми будемо робити все від нас залежно. Те, що влада вибрала собі у вороги таку людину, яка дійсно професійна, яка дійсно порядна, яка дійсно патріотична, державницька, як Віктор Медведчук, то це дуже показово щодо пріоритетів нинішньої влади і хто, кого вона вважає позитивним героєм, а кого негативним. Якщо у цієї влади Стерненко – це позитивний герой, якого потрібно виправдувати, і взагалі я вважаю, що вони мають його нагородити. Він дуже така, з їхньої точки зору, серйозна особистість. А навпаки, пана Медведчука запроторити до в'язниці, то дуже яскраво видно, наскільки це неадекватна влада і наскільки вона не розуміє, що саме Віктор Медведчук є одним із тих людей, які є патріотами і державниками в Україні. Ну, тим не менш, Володимир Зеленський налаштований рішуче, і, зокрема, щодо його заяв на своїй прес-конференції, він сказав, що з Медведчуком вже завершили вони. Тут ще теж це можна оцінювати вже юристам. Такі заяви, поки йдуть слідчі дії, говорити в такому дусі. І також Володимир Зеленський оголосив, що буде війна з усіма олігархами, і отже, зараз обговоримо з вами закон про олігархів, він ініційований самим Володимиром Зеленським, є атакою на власників українських засобів масової інформації, буде тиснути на журналістів. Таких висновків дійшли у виданні «Дзеркало тижня» після ознайомлення з попередньою версією документу. Так, у законі визначено три критерії так званого олігарха. Він бере участь у політичному житті, має значний вплив на ЗМІ, що поширюють інформацію політичного характеру і веде значну господарську діяльність. Зокрема, має активи на понад 84 мільйони доларів. У такий спосіб будь-який підприємець-власник медіа ризикує потрапити до реєстру олігархів. Для цього достатньо пов'язати його із кимось із українських політиків або чиновників. Закон також передбачає, що такі особи...